У Слов'янську пройшов семінар «Партнерство місцевих громад для відновлення Сходу України на засадах збалансованого розвитку». Один з організаторів заходу – всеукраїнська організація «Лелека». Її представники виграли грант від ПРООН на суму 1,5 мільйона гривень для реалізації більш ніж 20 проєктів з відновлення Донбасу. Інфраструктурний цей грант зв'язаний з окружаючою середою. В рамках проєкту, який буде длитися до ноября місяця, у нас кілька інфраструктурних проєктів. Очень много информационных проектов. Уже через 2 дня вы увидите, что в нашем городе появится новое футбольное поле, которое расположено возле 7-й школы, и состоится его торжественное открытие. На семінар приїхали представники місцевого самоврядування з різних міст Донбасу. Їхні проекти з відновлення інфраструктури мають відповідати певним правилам, щоб отримати фінансову підтримку. В першу чергу мають бути поєднані економічна, соціальна та екологічна складова. Це означає відповідати засадам збалансованого розвитку. Чисте повітря, якісна вода, якісні продукти харчування – це основа здоров'я і основа щасливого життя. От поєднання цих складових і називається збалансований розвиток. Саме цьому ми хотіли би навчити людей, які живуть на Сході. Бо відновити Донбас можна лише на нових умовах. Регіональні програми захисту довкілля, за словами голови обласного департаменту екології, теж побудовані на засадах збалансованого розвитку. У нас є поводження з відходами, у нас є робота з водними об'єктами, у нас є система моніторингу, яка буде запущена в цьому році в Донецькій області. У нас також є робота з молодіжю, освіта, також є у нас відновлювана енергетика. Це нове, те, що зараз буде розвиватися в Донецькій області. Заступник міського голови Святогірська розповідає, у місті поступово впроваджують енергоефективні заходи, тож на семінарі хоче більше почути про нові підходи економії енергії. Зараз у нас йде проєкт совмісно з ООНом. Ми міняємо вуличне освітлення, міняємо ртутні і лампи накалювання на лампи енергозбереження. Після закінчення семінару представники місцевих громад будуть пропонувати свої ідеї проєктів, а потім їх реалізовуватимуть на кошти отриманого гранту.